Поряд з цим мішком у закинутій будівлі в селищі Товсте знайшли покинуту дитину. Заступниця голови громади Уляна Гуменюк каже, це сталося приблизно об 11-й. Дитина була одягнена, замотана в сіре одіяльце і просто в сумці знаходилася. Це знайшла неповнолітня дівчинка. Зі слів тих, що ми володіємо інформацією, вона пішла в магазин і зайшла сюди по власних якихось потребах і почула плач немовлят. Поповина дитини була перев'язана чимось схожим на харчову плівку, каже жінка. Розповідає, вважають, що дитину залишили між 5 та 8 годинами. Дівчина, яка знайшла дитину, віднесла її до магазину. Його працівники спілкуватися про це відмовились. З родиною дівчини, що знайшла немовля, зв'язатися не вдалося. У медзакладах громади немає на обліку породіллі, яка залишила дитину, розповіла Уляна Гуменюк. Знайденого хлопчика госпіталізували у пологове відділення Заліщицької лікарні. Неонатологиня Тетяна Король розповіла, що через переохолодження в дитини може бути пневмонія. За її словами, хлопчика перевезли в обласну дитячу лікарню. Дитина важила 2500, ріст 50 сантиметрів. Дитина була переохолоджена. Температура практично не вимірюється електронним термометром. Дитину помічно в кювет, зігріваємо, проведено туалетну водонародженого. Речник Нацполіції області Сергій Кретак каже, правоохоронці шукають матір дитини та того, хто міг викинути немовля. В даний момент працівники поліції опитують місцевих мешканців, мешканців навколишніх сіл, а також оглядають камери з відеоспостереження. Можливо, цю дитинку хтось завіз, власне, там покинув з іншої території, тобто якісь чужі машини, можливо, хтось зупинявся неподалік, хтось виходив з такою сумкою, з таким пакетом, щоб знайти матір. За даним фактом, працівники поліції порушили кримінальне провадження, відомості внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 135. Тої кримінального кодексу – це залишення матір'ю своєї новонародженої дитини. Власне, відповідальність за цією статтею передбачає до 3 років позбавлення волі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.